Кавалерським стані ширше уживання. Ти кауканя! Ще! О, як відлого в пані рам'янах! Покаж ноги! А танцюєш умієш? Добре собі, от двох днів ніч нікого не робить. Я також, я співам тінні два рази! Зараз перед нашим новим фільмом повиннішми ще вдіше разом показати, тут ходжу реклами, розумієш? Добре. Пійдемо на одного коктейля. Сам. Але якщо пан мислі, що я... Я ніч не мислю. Запрашам на програм в Ілюзіон. Лакує, пані Павелку. В кожну неділю тільки в телевізії Кінополіска.